Після обіду російська армія обстріляла рятувальників, які розчищали мул в одному з мікрорайонів Херсона. Один співробітник ДСНС загинув, восьмеро поранені, з них чотири рятувальники у важкому стані в лікарні, повідомила прес-секретарка Херсонської обласної прокуратури Анастасія Веселовська. Вранці військові Російської Федерації обстріляли навчальний заклад. Дмитро в цей час був всередині школи. Чоловік каже, від вибухів пошкоджений його будинок, який розташований неподалік. 9:30, я якраз должен був хліб розгружати в школі, я хліб роздаю. І от якраз прильот і пішов. Сусід позвонив одразу з першого этажа, сказав, що іди домой, тому що у нас нет стекол. Чотири прильота, ну один вот близько, остальные где-то в школі там. Мешканець пошкодженого будинку Олександр Володимирович розповідає, його дружині стало погано із серцем. Жінка злякалася через вибухи. Я на роботі був, жена вдома була, визвала мене з роботи. Вікна посікло. Там осколок, кухня, осколок. За інформацією Херсонської обласної військової адміністрації, через обстріл загинув 27-річний чоловік. Під удари також потрапила бригада швидкої, котра прямувала на допомогу херсонцям. Поранених серед медиків немає. За минулу добу армія Російської Федерації випустила по Херсону 28 снарядів. 5 людей області дістали поранення, в тому числі жителі Бориславщини, розповів голова районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Вчора ворог з артилерії обстріляв село Бургунка Тягінської територіальної громади. Пошкоджень зазнали житлові будинки, господарчі споруди мешканців та адміністративна будівля. На жаль, двоє чоловіків отримали поранення, їх доставили до Бориславської лікарні. Також вчора під ворожим вогнем опинилося село Шляхове Бориславської територіальної громади. Ворог обстріляв даний населений пункт із танку. Одна жінка отримала поранення, її було доставлено до Бориславської лікарні. На жаль, сьогодні зранку вказана жінка від отриманих поранень загинула. За інформацією обласної військової адміністрації, російські військові за добу 57 разів обстріляли населені пункти Херсонщини. Випустили 275 снарядів із артилерії, мінометів, танків, градів та безпілотників. Олена Сомська, Олена Ліщенко, Марина Круглова, Ігор Печенко, Григорій Шматко. Суспільне новини. Херсон.